забирают на магистральных вулицях при бордюрках, то там це не робиться. Ну, Сергій Федорович, можна ждати голову адміністрації ще довго, але я просто не зрозуміло, що мішає. Шановні старі, я просто, сьогодні у нас буде засідання робочої групи по дорогам нашого облради. Я все питання підніму, буде присутні представники сада. Ну, да, треба підняти питання. Якщо є бажання, 11 години, ти що скажеш? Не бажання, це має бути заступник міського голови, як мінімум. І задати там питання, чому сьогодні мост, який... Тому що сьогодні ж всі камні летять міського голову. Да. І сьогодні... І виїзди, і напрямку Херсона, і напрямку Одеси. Более того, розумію. 11 година, 321 кабан. Зайдіте. Службовий прийом. Видите, у нас, виходить, пишуть письма, ждем в фейсбуках ответов, а 5 углов до Лавтодора 800 метров. Пройтись, договориться. Мы здесь не активисты, мы здесь официальные лица. Владимир Федорович, на официальные списки это все бред. При чем здесь бред и при чем здесь официальные списки? Если городской голова направляет официальное письмо и получает на него официальный ответ, ну извините, это ж, ну как бы, это вот вам позиция. Ну и что? Мы с разумением относимся до того, что дорога на Одессу разваливана. Извините, городской голова. А что изменит разговор? Все нормально. Ну, я думаю, что он стоит все равно, Сергей Николаевич, может вы давайте на 11 часов туда, как у вас? Давайте, если вы сходите на 11 часов, конечно. На 11 часов сходите на эту комиссию и выскажите.